Спершу пили, потім посварились, побились, а закінчилось усе ножем, встромленим прямо у серце. Влітку у Луцьку трапилась бійка між чоловіками, яка мало не переросла у вбивство. Нині справу слухають у Луцькому міськрайонному суді. Деталі цієї моторошної історії дивіться далі. Сталося все 11 липня вночі у Луцьку на вулиці Братковського. Того вечора Андрій Бурчак разом із Андрієм Приймачуком випивали. Однак в один момент відпочинок перетворився на різанину. Між чоловіками раптово виникла словесна перепалка, яка переросла у бійку. Врешті Андрій Бурчак дістав ніж і встромив його своєму товаришу по чарці у серце. Мав місце замах на умисне вбивство. Обвинувачений Бурчак наніс ножове поранення прямо в серце потерпілому Приймачуку. Поранення були дуже серйозні. Андрія Приймачука забрала швидка у відділення реанімації. На щастя, лікарям вдалося врятувати його. І тепер у справі розбирається суд. Вже 19 вересня чоловік, який встромив ніж у серце своєму товаришу, постав перед судом. Під час засідання обвинувачений клопотав про відвід прокурора. Однак суддя з цим не погодився. Підстави для відводу прокурора, доводи обвинувачного Бурчака щодо підстав для відводу прокурора Шубіна є необґрунтованими. Тому, на думку суду, прокурор Шубін уповноважений підтримувати державне обвинувачення в даному кримінальному провадженні. Таким чином, суд прийшов до висновку, що задоволення заяви обвинувачного необхідно відмовити. Також під час засідання захисник обвинуваченого Станіслав Тарашевський звернув увагу суду на те, що його підзахисний також отримав травми під час тієї бійки. Відповідно до висновку експерта номер 387 у Бурчака було виявлено тілесні ушкодження з одного на задній поверхні грудної клітки зліва, внутрішні шкіряні крововиливи на задній поверхні тулуба, справа та зліва, синець в ділянці правого колінного суглоба, які за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень. 16.07, через 5 днів після події, він виявив, перебуваючи в слідчому ізоляторі, що на його тілі проявились нові синці, не зафіксовані в огляді судмедексперта від 12.07, тобто на наступний день після події, які проявилися згодом після нанесення йому 11.07 року ударів Приймачуком. З приводу цього він звертався до слідчого з клопотанням провести його повторний огляд. За словами захисника, за цим фактом направляли клопотання до слідчого. Утім, у його задоволенні було відмовлено. Окрім цього, він навів ще кілька прикладів непідтримання слідчим проведення тих чи інших додаткових експертиз. Відтак, Станіслав Тарашевський подав клопотання про нібито бездіяльність слідчого. Прокурор у справі це клопотання не підтримав, зазначивши, що усі потрібні експертизи можна провести і під час судового розгляду. Під час судового розгляду сторона захисту не обмежена, і ніхто, так би мовити, не буде нікому закривати рот. Якщо будуть клопотання заявлятися про проведення, про призначення експертиз того чи іншого, тих дій, які мають бути здійснені, отже, сторона захисту і не позбавлена цього права. Тому, можливо, і це природнім є, коли я вважаю, що слідство проведено належним чином згідно вимог закону і в справі прийнято кінцеве логічне і правильне рішення скерувати справу до суду для розгляду, а сторона захисту, можливо, з цим не згідно. Можливо, це і природнє, але на все є свій порядок. І в даному випадку я вважаю, що ці скарги взагалі не підлягають до розгляду, тобто мають бути залишені без розгляду. Ну, а сторона захисту повноважна заявити і під час судового розгляду свої клопотання. Відтак, заслухавши усі сторони, суддя Анатолій Марчук постановив наступне. Суд приходить до висновку, що доводи, які наведені в скарзі захисника, підлягають перевірці про розгляду кримінального провадження по суті, оскільки в ході судового розгляду при встановленні відповідного порядку дослідження доказів будуть досліджуватись письмові докази, допитувати свідки, розглядатимуться клопотання сторін. Також під час засідання сторона захисту клопотала, аби в подальшому судовий розгляд цієї справи здійснювався колегіально. З приводу цього жодних заперечень у суді не прозвучало, тож суд це клопотання ухвалив. За клопотанням
сторони захисту буде здійснити судовий розгляд колегіально, оскільки такий порядок передбачений для злочинів, за які передбачено покарання більше 10 років. Зазначимо, обвинуваченому Андрію Бурчаку за скоєне загрожує покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі.